Вбив власну кров на очах наляканих дітей. У Києві 43-річний чоловік стріляв у себе з саморобної вогнепальної зброї. А на Одещині в школі спалах вірусного гепатиту захворіли 9 учнів. Дороги у крові. У Києві жертвою смертельної аварії став спецпризначенець, який їхав на роботу на таксі. А у Харкові одразу 6 людей поранені через БМВ, що влетів у повну пасажирів маршрутку. Злодії грішать дедалі зухваліше. З Києво-Печерської лаври серед білого дня поцупили старовинну ікону Георгія Побідоносця. Новий таємний коханий Марії Максакової, вдови, вбитого в Києві екс-депутата Держдуми, вкрав у неї московську квартиру. А до окупованого Криму через приховану трубу незаконно постачали воду. Надзвичайні новини у прямому ефірі. З вами Вікторія Сенек. Вітаю і готуйтеся до вражаючого криміналу. Карколомна смерть на столичному проспекті. Вантажівка розчавлює легковик і спалахує, немов сірник. Серед жертв – спецпризначенець. Скривавлене мертве тіло просто посеред двору. Моторошне вбивство на Київщині. Мешканців дають шок. Кого покривають? Тобі не сховатися в Україні. Вибухове послання переселенцю з Крима. Де шукати головоріза? Аби затримати злочинця, копи заскакують у першу ліпшу машину. За кермом виявляється чемпіон зі стрільби. Вгадайте, як вдалося зупинити порушника? Секунда, яка вирішила долю. У Києві на проспекті Лобановського сталася страшна аварія. Вантажівка буквально знищила таксі, а сама спалахнула, наче сірник. На одній з головних артерій столиці вишукувалися величезний затор. Автомобілісти вискакували зі своїх машин, аби допомогти постраждалим. Але дива не сталося. Є й поранені, і, на жаль, загиблий. Чоловік, як виявилося, непростий. Кого так жорстоко перемололи жорна смерті? І які шанси на життя в інших жертв трагедії? Олександр Храпач зібрав цю драматичну історію по уламках. Столичний проспект Лобановського завмер у суцільному багатокілометровому заторі. Фішками і стрічкою патрульні огородили місце жорстокої аварії. Навколо розкидані уламки, запчастини, асфальт буквально встелений розтрощеним склом. А посеред дороги – ЗІЛ та Рено. За попередньою інформацією, спровокував аварію водій легковика. З незрозумілих поки причин він вискочив на зустрічну просто під колеса ЗІЛа. Ось тут, де лежить купа уламків скла, і сталося зіткнення. Картина просто шокує. Навіть без експертів очевидно, що удар був надпотужним. Адже відстань від місця, де машини зіштовхнулися, і до точки повної зупинки не менше 15 метрів. Після зіткнення ЗІЛ спалахнув. Вантажівка протаранила Рено у правий бік, саме там, де сидів пасажир. Варто лише поглянути на цей понівечений метал. І стає одразу зрозуміло, що шансів вижити в нього просто не було. Загиблий пасажир – 23-річний співробітник поліції полку особливого призначення. Хлопець, скоріше за все, викликав таксі, аби швидше дістатися до роботи. Та все закінчилося трагічно. А от водій дивом вижив. Водій госпіталізований до лікарні в тяжкому стані. Політравма. На місце аварії приїхали і колеги таксиста. Та сказати щось про стан пораненого не можуть. Я не знаю, я не вижу його. У нас много машин, знаєте, ми не могли знати. Людям із вантажівки пощастило більше. Водій та двоє його пасажирів відбулися синцями та переляком. Випадкові свідки губляться в здогадках. Невже таксист наважився грубо порушити правила і свідомо вирішив рвонути через подвійну суцільну смугу? Та більше схиляється до версії, що аварія сталася через слизьку дорогу, адже вранці йшов дощ. Порушення скорості, де все. Може, занесло, звісно, де. Вже явно, що занесло, він вискочив на стрічку під машиною. Після детального вивчення місця аварії понівечені автомобілі забрали на штрафмайданчик. Слідчі сподіваються, що таксист прийде до тями і зможе розповісти, що насправді сталося. Просто посеред приватного двору скривавлене бездиханне тіло невідомого чоловіка. Ви уявіть собі, з якою жорстокістю потрібно було лупцювати, аби повідбивати аж внутрішні органи. Звіряче, інакше не скажеш, убивство на Київщині. А що ж мешканці будинку, біля якого, власне, і знайшли понівечений труп? Вони просто не тямлять себе від шоку. Стверджують, що нічого не чули і навіть уявити не можуть, як мертвий опинився у їхньому дворі. Але ж куди зник і сам господар дому? Мурахи шкірою.
Такої кількості поліцейських машин на тихій вулиці у селі Микуличах, що на Київщині, ще не бачили. Завивання гучних сирен ледь не до смерті налякало місцевих мешканців. Ми вже темно побачили, що поліція і машини почали з'їжджатися. Що там трапилось, ніхто нам нічого не розказував. Ну тут ще довго машини, мабуть, до півночі були. Яке насправді жахіття сталося у цьому дворі, мешканці навіть не здогадувалися. Приголомшливу правду розкрили наступного дня правоохоронці. Виявляється, тут хтось буквально забив до смерті їхнього 50-річного односельця Сергія. Про понівечний труп повідомив 24-річний Володимир. Він зателефонував до поліції і розповів, що знайшов на подвір'ї будинку, у якому орендує кімнату, чоловіка вже бездиханним. Правоохоронці одразу ж запідозрили власника господи, який безслідно зник. Проведеними розшуковими заходами протягом декількох годин був затриманий на території селища. По затриманню було встановлено всі обставини події, як це все сталося і яким чином наносились тілесні ушкодження. Затриманий 36-річний Руслан одразу зізнався та здав свого спільника. Це вони разом із квартирантом так по-звірячому до смерті відлупцювали односельця. Чоловіки разом випивали, але запрошений у гості Сергій перебрав і начебто почав говорити різні непристойності про вже мертву матір господаря. І вони що то завели, щоб його мамку, будь-то той мужчина, гуляв з нею. Ну, отношайся. Мамка умерла його в квітні, і він не може успокоїтися. Чоловіки лупцювали Сергія безжально, наносили удари разом, руками і ногами по голові та тулубу. Експерти згодом виявили у загиблого навіть розриви внутрішніх органів. Бійка відбувалася вдень просто посеред вулиці. Двоє чоловіків буквально забивали руками і ногами свого товариша, але ніхто із сусідів навіть не спробував їх зупинити. А коли зрозуміли, що Сергій вже не дихає, вирішили перетягнути тіло з дороги на подвір'я і вигадали цілу легенду. Начебто чоловік вже прийшов до них побитий та ледь живий. І щоб зняти з себе підозру, самі викликали правоохоронців. Але хитрий план провалився. Зараз обоє товаришів під арештом. За таке звіряче побиття їм загрожує до 15 років за ґратами. Кожне слово дається їй з болем, але опікає не гірше за отруту. Катерина Гандзюк, активістка і радниця мера Херсона, який наприкінці липня невідомий хлюпнув в обличчя сірчаною кислотою, звернулася до української влади з лікарняного ліжка. Жінка нагадала, що за останній рік було скоєно 40 нападів на громадських активістів. При цьому в жодному з тих випадків правоохоронці так і не назвали безпосередньо замовників злочинів. Гандзюк госпіталізували з опіками понад 40% тіла. Вона вже перенесла 11 операцій. Спершу подію кваліфікували як звичайне хуліганство. Утім, під тиском громадськості правоохоронці погодилися відкрити провадження за замах на вбивство. Тоді затримали 5 чоловіків. Керував ними нібито 41-річний колишній атовець із Херсонщини. Саме у ці хвилини в центрі столиці триває акція. Мітингарі вимагають ретельного розслідування усіх замахів на активістів. Так, я знаю, що я виглядаю зараз погано, але принаймні мене лікують, і мене лікують дуже добре українські лікарі. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Тому що їх сьогодні не лікує ніхто. Суд над підозрюваними у резонансному нападі на відомого одеського активіста Олега Михайлика. Єдиним пострілом громадському діячу влучили практично у серце. Чоловіка лише дивом лікарі буквально витягли з того світу. Він і досі в лікарні. А от на лаві підсудних троє грузинів. Один із них, увага, паралізований інвалід першої групи. Чи зглянулися судді над лежачим? Подивіться лише, який бунт здійняли родичі. Київський районний суд Одеси. У залі засідання повно журналістів, правоохоронців та представників грузинської громади. Периметр під охороною кордівців. На лаві підсудних лежить головний підозрюваний у зухвалому замаху на вбивство Олега Михайлика. Це інвалід першої групи Торніке Герасин. Під час здійснення цього вбивства на розі вулиць Осипова та Єврейська перебували особи за прізвищами відомими слідству як Навнгази, Варшаніця та Герасин. Пролунав постріл у бік Михайлика і одразу після цього зазначені
особи через 30 хвилин на дуже великій швидкості покинули місце вчинення злочину. Судді, здається, повірили прокурорам. Турніке Герасина відправляють у СІЗО на 2 місяці. Утім, його родичі не віддають чоловіка в руки правоохоронців. Мовляв, для паралізованого чоловіка це шлях до неминучої смерті. Утім, побивання родичів – не аргумент. Турніке поїхав до СІЗО, як і двоє інших його товаришів. Утім, адвокати ще планують повоювати і збираються звертатися до апеляційного суду вже найближчим часом. Люди ладні вбивати і калічити, але заради чого? У Львові замах на життя цілої родини, причому постраждати могли не лише вони, а й перехожі. Зловмисники жбурнули гранату в автомобіль, розбивши вікно. Налякана власниця викликала копів, і те, що вони знайшли усередині, шокує. Хто і для чого намагається нажахати людей? Розбите скло Форда першою побачила дружина власника авто. Проте смертельний сюрприз потрапив їй на очі не одразу. Я не бачила найосновного, то, що там лежала граната. Це вже було потім. І вже поліцейські, які прибули на виклик, знайшли в салоні бойову гранату F1. Це хуліганство. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Власники машини приїхали до Львова з Криму. Саме це, припускають люди, скоріш за все, і стало причиною залякування. Я побачила записку «Міша, привіт із Криму. Тобі не скритися на Україні». Хто намагався передати такий полум'яний привіт Михайлові, копи тільки розшукують. Також правоохоронці раді будуть і свідкам, які могли бачити, хто і як закидав в автомобіль гранату. Із побачення на лікарняне ліжко. В Умані романтична ніч для студента обернулася жахливими травмами. Хлопця, який саме повертався додому від коханої, збив мопед. У бідолашного юнака переламані ноги. А що ж водій Шумахер? Невже, як це часто буває, не постраждав? Скажу більше, він навіть зміг накивати п'ятами, але лишив сліди. Наші журналісти з місця трагедії. 20-річний студент Олександр вночі у гарному настрої повертався додому з побачення. Йшов узбіччям по вулиці Малофонтанній в Умані. Аж раптом у нього на швидкості влетів мопед. Їхав п'яний скутеріст і не їхав на нову. Він їхав по зустрічній смузі. І без світла, без ніяких указателів. Скутер їхав оттуда, із вулиці Шевченка на Малофонтанну. Їхав по всій дорозі. Саша побачив, як скутер їде по всій дорозі, він зійшов аж сюди. Удар був ось цього. Бачите, ось це місце. Оце ось того. Він його піймав аж тут. Ну і все. Олександра відкинуло на декілька метрів. Підвестися на ноги хлопець уже не зумів. Від удару двоколісного у нього зламані 2 кістки. Хлопця прооперували і скріпили уражену гомілку за допомогою спеціальної пластини. Ми маємо тут перелом 2 кісток гомілки, малогомілкова і великогомілкова. Великогомілкова з уламками, малогомілкова поперечно. За словами Олександра, водій мопеда після зіткнення на деякий час втратив свідомість. А коли отямився, почав скаржитися на біль у ключиці. При цьому від чоловіка нібито тхнуло алкоголем. Хто викликав швидку, студент не бачив. Але щойно з-за повороту з'явилася машина, водій мопеда кинувся тікати, покинувши свій зламаний скутер на місці аварії. Він побачив, швидка завернула, і він побачив, що моя тиль, і втік. Значить, була в нього причина на те. Був ілі п'яний, ілі наколотий, ілі ще якийсь. Ну, нормальна людина повинна визвати скору допомогу і дождатися міліції. Мопед і картуз, які водій залишив на місці аварії, правоохоронці вилучили. Транспортний засіб вже понад тиждень на штрафмайданчику. Утім, по нього ніхто не приходить. Винуватця правоохоронці так і не знайшли. А може й не шукали зовсім, припускає батько студента. Люди добрі, хто бачив і хто щось бачив, просьба повідомити.
Попереду у Олександра тривале лікування вдома. За прогнозами медиків, щонайменше 3 місяці потрібно для реабілітації. Тим часом батько хлопця самотужки вирішив будь-що відшукати винуватця аварії. Хоч і було темно, але Олександр все ж зумів розгледіти чоловіка. Високий, так, рік 30-35 років, рижа борода, недріна. І в куртці був, в осінній, в куртці тут червона, а тут чорна. Олександр і його рідні просять усіх, хто став свідками ДТП, яка сталася у ніч на 17 вересня на вулиці Малофонтанній, і знає про місце перебування водія мопеда, повідомити про це у місцевий відділ поліції. Опинитися у потрібному місці і в потрібний час – ось чого так не вистачає нашим поліцейським. Але принаймні в цій історії львівські копи, ну, дуже старалися. Як не власними руками затримати злочинця, так чужими. А що, коли зловмисник ще й намагається втекти просто з-під носа правоохоронців, треба ж діяти. От копи і зупинили першу ліпшу машину, а там, не повірите, сам чемпіон зі стрільби. Гріх не скористатися такою нагодою. Приголомшлива спецоперація із затримання порушника-втікача. Далі. Чемпіон світу з кульової стрільби Павло Коростельов саме їхав на змагання. Як раптом його зупинив поліцейський. Те, що спортсмен почув, буквально шокувало. А що за час? Так, зліху підкірпіть, коли писав в дому документа, приписав день, почав тікати. Далеко під кірпіш втекти не вдалося. Порушника наздогнали та заблокували вже на сусідній вулиці. Стой, блоп є, блоп, йома, щас ударить. Горе водія зрештою затримують, але чому тікав, немов скажений, копи зовсім не розуміють. Адже проїзд під заборонений знак – це лише невеликий штраф. Він пройшов, драгер показав 3-0. Також водій пояснив це тим, що він не хотів сплачувати штраф. Міг відбутися штрафом у 255 гривень, натомість тепер доведеться постати ще й перед судом. Та навіть залишитися без прав аж на півроку. Жадібні язики полум'я та стовп чорного диму. Страшне видовище було настільки вражаючим, що остовпілі очевидці не одразу кинулися викликати пожежників. У Києві горів Мінський ринок. Пожежа спалахнула посеред ночі. Вогонь, пожираючи пластикові конструкції, швидко перекидався з одного павільйону на інший. Найстрашніше, що всередині могли бути люди. Свідки ж розповідають шокуючі речі, нібито бачили, як хтось кинув в один з кіосків коктейль Молотова. Чия це жагуча помста, розбиралася Юлія Хижняк. Мінський ринок Києва – один із найбільших у місті. Посеред ночі тут бушувала величезна пожежа, а зараз кілька магазинів перетворилися на суцільне згарище. Спалахнуло близько 3 години ночі. Вогонь швидко поширювався, перекидаючись з одного павільйону на інший. Я проходжу рядом, думаю, ого, як горить, думаю, нічого собі. Горить дим, чорний дим. Очевидці кинулися викликати пожежників, боялися, що всередині охоплених вогнем кіосків можуть бути постраждалі. Вогнеборці прибули за кілька хвилин. Сліва, Діма, сліва! Коли я приїхав в 6.05, тут вже 6 машин пожежних закінчили тушити, але ще горіло. Пожежники заливали полум'я кілька годин поспіль. Було непросто, бо скрізь легкозаймисті матеріали та нагромадження товарів. Обвуглені дошки, поплавлений пластик та обгоріле залізо. Зараз неможливо вгадати, але ще вчора тут був великий взуттєвий магазин. Також вщент вигорів магазин промтоварів та майстерня із ремонту мобільних телефонів. Вогонь повністю знищив щонайменше 3 торгові точки. Те, що нам вдалося швидко так локалізувати пожежу, це, можна сказати, нам пощастило, адже була дуже велика вірогідність того, що вогонь може поширитися на всю площу всього ринку. На щастя, внаслідок даної події ніхто не постраждав. Зараз територію, де бушувало полум'я, огородили залізним парканом. Власники торгових точок лише збираються розгрібати завали, які лишилися від їх магазинів. Пожежникам вже належить встановити причину займання. Серед версій розглядають також і навмисний підпал.
Наче якесь інше невідоме стихійне лихо повністю вигризло українські дороги. І ями майже з людський зріст глибиною нарешті помітили і правоохоронці. Країною прокотилися масові обшуки в Укравтодорі. Силовики вже навідалися до 15 обласних служб. Їхнє керівництво запідозрили у розтраті просто фантастичної суми – 224 мільйонів гривень. Заступнику начальника служби автодоріг Київщини вже навіть оголосили підозру у службовій недбалості. У прокуратурі кажуть, чоловік займався відмиванням грошей на тендерах. Завідомо знаючи, що у служби грошей на ремонт доріг немає, чиновник оголошував торги. Далі завчасно визначена компанія вигравала конкурс і нібито виконувала замовлення. А коли гроші за роботу не платились, виконавці йшли до суду. Таким чином отримували і гроші, і ще й нібито за рахунок росту цін відсотки зверху лише на цій одній авантюрі. Державний бюджет схуд на 4 мільйони гривень. Правоохоронці обіцяють очистити службу від бізнесменів-хапух. А от чи зміниться від того якість доріг, ми це точно відчуємо. Залишайтеся у безпеці. З надзвичайними новинами усе найважливіше тільки починається. Шалений БМВ влітає на зупинку громадського транспорту. Швидкі не встигають забирати жертв, а водій німецького монстра їсть сирок. Бунт в одеському СІЗО. В'язні по 3 дні нічого не їдять, аби звільнити місце для заборонених предметів. Комунальне пекло у столиці. Боржникам масово відключають каналізацію. Що загрожує сусідам неплатників? На Харківщині чергова аварія за участі мажора. Вранці в автобус, що саме підбирав людей на зупинці, на всіх парах влетів скажений БМВ під керуванням 21-річного водія. У салоні дорогої іномарки їхали ще двоє пасажирів. Того, що сидів поруч з водієм, довелося визволяти рятувальникам. Загалом госпіталізували аж 6 постраждалих. Люди налякані і шоковані. А от водія позашляховика, схоже, страшна пригода аж ніяк не засмутила. Свідки кажуть, одразу після моторошного зіткнення молодик спокійнісінько ласував глазурованим сирком і кликав маму. Та що ж це таке? Як таке можна? Взагалі, ну, спасибо цьому автобусу, мабуть, або як? Я хочу сказати, якщо мені цей автобус не на відчуття, то було мені вторе Зайцево. На годиннику майже 8:30 ранку. Зупинка на околиці Харкова. Більше 20 людей намагаються втиснутися в міський автобус. Саме в цей момент в громадський транспорт влітає БМВ. Ну, я думав, мабуть, йшов на приличній скорості, що влетів туди так сильно. Від удару автобус відкинуло просто на зупинку. З якою саме швидкістю нісся німецький позашляховик, ще будуть з'ясовувати експерти. Та на спідометрі вщент розплющеного авто стрілка завмерла на позначці 80 кілометрів. Щоб дістати пасажира БМВ, медикам довелося викликати на допомогу рятувальників. Учитывая дану ситуацію, пневмоинструментами он был разблокирован, и его извлекли из машины и уже передали сотрудникам медицинской службы. До лікарні медики госпіталізували 6 постраждалих. 2 – це пасажири БМВ і ще 4 – пасажири автобуса. Всі вони різного віку – від 20 до 56 років. За останніми даними, вони отримали легкі ушкодження і ушкодження середньої тяжкості. Зараз вони перебувають у лікарні, де їм надається медична допомога. Люди обурені та шоковані. Кажуть, тепер не знають, як пересилити свій страх. Бо ж під колеса неадеквата міг потрапити кожний. А от водія позашляховика, здається, надзвичайна подія не дуже налякала. Дуже спокійно. Взагалі спокійно, як будто нічого не було. Він зайшов в магазин, купив сирок, там стояв, кушав сирок, по телефону розмовляв. Там буквально минут 15 він подзвонив куди-то і приїхали. Я думаю, мабуть, страховщики. Родственники, знакомые. Насправді ж, не повірите, чоловік покликав на допомогу маму. Тепер от ховає обличчя під капюшоном і шукає порятунку за спиною матусі. Розповідати, що сталося, м'яко кажучи, не бажає. На що мама за вас відповідає? Ясно. Дивіться камеру.
Люди, яких ледь не перемолов шалений БМВ, припускають, водій міг бути під дією алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Та мама молодика, яка весь час намагається закрити свого сина собою від камер, запевняє, її дитина не вживає нічого забороненого. Ребенок знаходиться в повному шоці. Він перший раз в житті попав в аварію. Скільки ребенку років? 21 рік. Попав в аварію. Він в нормальному стані. Ну, раз такой у него шок находится в шоке. Пожалуйста, не нужно, я вас очень прошу. Как он объясняет, почему произошла авария? Ну, почему аварии происходят? Отвлекся чуть-чуть. Отвлекся, может быть, я не знаю. Ну, вот произошло. А это ошибки с ним? Сколько? Поліція забирає хлопця до наркологічного диспансеру, аби з'ясувати, чи вживав водій перед тим, як сісти за кермо якийсь допінг. Та згодом з'ясовується, винуватець аварії категорично відмовився здавати аналізи. Тепер слово за правоохоронцями. Вони розслідуватимуть цю карколомну ДТП. Порушникові, між іншим, світить до 3 років позбавлення волі. Таке враження, що українці не злякливих. От скільки б не погрожували драконівськими штрафами за порушення на дорозі, запровадження нових наглядачів за порядком, але так просто водіїв на слабо не взяти. Паркування по-новому обернулося цілковитим фіаском. Де-юре водії і пішоходи мали відчути суттєві зміни вже сьогодні. Що ж відбулося насправді? Де ходять обіцяні паркоінспектори? І чим були зайняті цілий день столичні патрульні? Чергове нововведення в день із свічкою розшукував Ігор Шумик. Нові правила паркування вже сьогодні вступили в силу, але водії поки не готові, незважаючи на попередження. Центр Києва, і тут порушення за порушенням. Водії продовжують вперто ігнорувати правила дорожнього руху і залишають, паркують своїх залізних коней, де заманеться. Это проблема не водителя, а комплекса мер, когда не хватает, приходится парковаться вот так, как все, где придется. Это от того, что нет мест, то есть Киев перенасыщен автомобилями. Тот, кто всегда парковался нормально, тот и будет парковаться нормально. А эти, мягко говоря, неправильные, некорректные водители, они такие останутся, я не знаю, что их должно перевоспитать. Нові правила мали б геть ліквідувати ось такий паркувальний хаос. Окрім штрафів, від сьогодні на вулиці мали би вийти армії парко-інспекторів, які навіть без водія фіксували б порушенням і залишали б копію адмінпротоколу під двірником та відправляли листи щастя власнику. За двірником залишається повідомлення про те, що автомобіль порушив і на нього на власника накладається штраф. І крім того, протягом доби відсилається ще постанова вже власне про накладення цього штрафу на зареєстровану адресу власника транспортного засобу. Та поки анонсованої тотальної чистки та масової евакуації неправильно запаркованих авто немає і навколо жодного парко-інспектора. А знаєте чому? Тому що у Києві набирати їх на роботу почали лише сьогодні. Поетапно буде йти набор, тобто по 10-15 чоловік. Обща штатність одиниць плануємо буде десь порядка 110 чоловік. Буде держслужбовець, у нього буде форма, у нього буде обладнання, у нього буде відповідні документи, підтверджуючи його особистість, його повноваження, його повноваження. Тобто ми хочемо набрати правильних людей, компетентних людей, людей, які будуть вести себе чесно, порядочно, соблюдати букву закону, ні в якому випадку не вовлікатися ні в які, скажімо, корупційні речі. Процес навчання паркоінспекторів буде не швидким. Навіть у самому департаменті інфраструктури не називають конкретних дат, коли новонавшені вийдуть на паркополювання. Більше того, невідомо, якими пристроями фіксуватимуть порушення. Тому анонсована тотальна зачистка та покарання порушників, схоже, знову відкладається. Через систематичні комунальні борги ваше життя може перетворитися на пекло. Тільки уявіть, гаряча і холодна вода вдома є, але користуватися цими послугами ви не можете, бо всі брудні стоки просто нема куди подіти. «Київводоканал» знову наповно взявся за злісних неплатників. От тільки ані ваша згода з боргами, ані їх заперечення тепер не мають жодного значення. Комунальники можуть запросто відключити каналізацію, навіть коли вдома нікого немає. Лише погляньте, що може чекати на кожного з нас.
На даху столичної висотки висаджується цілий десант комунальників. Робітники Київводоканалу тягнуть із собою купу дротів, розкладають шланги та уважно придивляються до маленького екрана телевізора. О, бачиш, пішов розтук. Значить, в цьому місці ще. Я тут виходив. Все, це далі не йди. От що вперлося. Все, вперлося. Там, я ж говорю, вона забита взагалі, у них не дочистить. Цей пристрій з відеокамерою називається ЧОП. І він може перекрити каналізацію у будь-якій квартирі. Для цього навіть не потрібно заходити у приміщення. Спеціальну заслінку опускають з даху будинку через труби. Тут є штопорні, так би мовити, запобіжники, які блокуються. В закритому вигляді вона опускається в стояк. Знаходиться вихід з квартири, той, який нам потрібно заблокувати. Виймаються запобіжники. Вона розкривається і блокує вихід каналізації з безпосередньо з тієї квартири, яку ми блокуємо. Без вбиральні та душу залишилися власники квартири, які заборгували водоканалу 24 тисячі гривень. Неплатники дверей не відчиняють. А от сусіди їм співчувають і навіть обіцяють пускати до себе в туалет. Виручка только к соседям, куда же они будут ходить. Эти долги, я не знаю, надо было списывать людям. Я не знаю просто, реально. Такая ситуация в стране, что скоро все перестанут платить, бараки построят и всех повыгоняют туда. Конечно, нормально, но как-то же надо бороться с боржниками. Ну что-то кто-то должен платить за кого-то. У водоканалі запевняють, про відключення попереджають письмово і кілька разів. Ще пропонують укласти угоду на поступове погашення боргу. А от від суми нічого не залежить. Перекрити труби можуть навіть через несплачену 1000 гривень. Ми говоримо про систематичні несплати. У кожного споживача різні нарахування. І ми говоримо, що всі ці три споживачі майже рік не сплачували за послуги. Усього кияни заборгували водоканалу майже 900 мільйонів гривень. Усім затятим неплатникам обіцяють нещадно блокувати каналізацію. Займає такий процес годину, на відміну від зворотної процедури. А от щоб розблокувати каналізацію, треба спочатку надати квитанцію про погашення боргу. Потім написати заяву про підключення і чекати до 5 діб, доки знову приїде бригада водоканалу. І все це не безкоштовно. За послуги доведеться сплатити близько 2000 гривень. Екзотична консервація. У столиці затримали дилера елітної марихуани. Товару вилучили на 250 тисяч гривень. Чоловіка спіймали на гарячому під час спроби продати траву. У його авто копи знайшли скляні закручені банки з 10 кілограмами відбірної марихуани. Організатором сумнівного бізнесу виявився житель Жашкова. Він намагався налагодити поставку дурманної суміші із Черкас до Київщини. Зараз підприємливий консервувальник у поліцейському ізоляторі очікує на обрання запобіжного заходу. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Після того, як в'язень спробує тюремне життя на смак і нюх, збагне, що травка, якою торгував, таких страждань точно була не варта. Надзвичайний бунт в одеському СІЗО. Саме там, де зовсім нещодавно арештант розчленував наглядачку. Але ж чому повстали самі ж працівники слідчого ізолятора? Навіщо на них надягають кайданки і саджають до автозаку? Ви будете вражені, коли дізнаєтеся, заради чого насправді в'язні і шматка хліба до рота не беруть. Просто справжній бунт влаштували в'язні одеського СІЗО. Вони вирішують втекти з неволі, збираються гуртом. Як раптом, менше ніж за хвилину на подвір'ї з'являються спецпризначенці. У повному обмундируванні готові приборкати норовливих арештантів. Буквально лічені хвилини спецоперації правоохоронці спочатку притискають в'язнів до стінки, а потім заковують у кайданки та саджають в автозак. Утім, зухвалий бунт – це лише вистава. Головні ролі в ній відведені самим працівникам СІЗО. Легенду вигадали та інсценували спеціально для керівників слідчих ізоляторів країни. На порядку денному – безпека працівників подібних закладів. Адже рік тому саме в Одесі один із в'язнів буквально розрізав наглядачку на шматки. Тут заключений, який це зробив, не повинен був апріорі виводитися із камери, привлекаться к таким работам. Ну и действительно,
этот сотрудник, погибший наш, не должен был так нарушать меры безопасности и находиться вместе с этим заключенным. Зараз по всей территории СІЗО висять видеокамеры, изображения, из которых цілодобово транслюється в окремому кабинете. Працівники вірять, что это допоможе вчасно зреагувати на будь-які позаштатні ситуації. Наостанок гостям вирішили продемонструвати, як проводять обшуки в камерах. До чого тільки готові вдатися арештанти, аби пронести заборонене. Це просто шок. Сім-карту. Делай дырочку. До 7 карточек я лично извлек. 7 карточек, значит, привязывают ниточкой. Проглатываю. И за зубчик. К сожалению, сканер не сканирует. Мобильный телефон они могут пронести. До 3 мобильных телефонов они могут нести 2-3 дня в прямой кишке. Серед найпопулярніших заборонених предметів, окрім телефонів, ще ножі та заточки. Але цього разу, як не дивно, нічого не знайшли. Можливо, тому, що в Одеське СІЗО завітали керівники ізоляторів чи не з усієї країни, аби переконатися, що віднині тут все зразково. Достроково звільнитися – приємна перспектива лише у в'язниці. На волі так буває лише через надто незразкову поведінку. У Запоріжжі дівчинку можуть вигнати зі школи, бо вона просто з уроків відправила до лікарні аж зо три десятки однокласників. Діти миттєво під час занять почали задихатися. Довелося усіх терміново евакуювати. Наші журналісти були у звичайній школі і вже знають, яку надзвичайну небезпечну атаку влаштувала маленька хуліганка. І що тепер їй за це буде? 51-ша середня школа, що у Хортицькому районі. Сьогодні зранку просто біля їдальні на першому поверсі діти раптово почали задихатися. Я як захожу, починаю одразу в горлі пікти, починається кашель. Мальчики почали вибігати, закрили лице, так держалися і почали вибігати. Виявилося, що хтось на перерві просто у натовпі дітей розпилив газ. Ми навіть не зрозуміли, що таке. Просто першило в горлі, кашляли. На місце викликали швидку та поліцію. Дітей евакуювали. До лікарень відвезли аж 28 учнів. Усі задихалися і страшенно кашляли. Ось тут сталося. Хто ж навмисне потруїв майже три десятки дітей? Винуватця знайшли швидко. Виявилося, що це дівчинка, учениця 8 класу. На перерві дитина сказала, що принесла дитина неблагонадійна. Дитина з такої сім'ї, вона під опікою перебуває. Служби цікавляться нею, займаються. У школі кажуть, дівчинка як мінімум неслухняна. Її опікун – бабуся, бо батьків позбавили прав на рідну дитину через зловживання алкоголем. Та бабця не справляється із норовливою онучкою. Тож подібні хуліганські вибрики з її боку вже не вперше лякають школярів і вчителів. Тоді чому ж ніхто не сприйняв серйозно її погрози провести газову атаку в школі? Адже їх дівчинка озвучила напередодні. Ну, вона проповіджала про намір. Мені ж важко, ви розумієте, що саме за одну дитину, можливо, так, ну, адміністрація школи зараз це буде виясняти. Наразі постраждалих дітей вже поступово відпускають додому. Загрози життю немає, а от на опікуна школярки, ймовірно, просто складуть протокол. Та ще й невідомо, чи буде штраф. На хуліганили наші дітки. Експерти встановили, в школі розпилили звичайний перцевий балончик. Після провітрювання всіх дітей знов повернули до навчання. Сюди ж після бесіди із поліцією повернулася і винна школярка. Вона продовжить тут навчатись, однак її бабусі вже порекомендували шукати дівчинці нову школу. Може, воно й не краще. Малих треба вчити не бути жорстокими. Тоді не лише людей, а й тварин, можливо, жалітимуть. Концтабір для свійської худоби влаштував селянин на Хмельниччині. Бачили ви десятки напівживих коней і озвірілих від голоду псів, яких господар утримує під відкритим небом на околиці села Кам'янки. Волонтери та односельці, коли узріли цю моторошну картину, забили на сполох. Звуть чоловіка живодером і вимагають покарати. А коли в господарстві 57-річного горе-бізнесмена страшною смертю загинула лоша, терпець людей урвався. Довелося кликати надзвичайні новини. Але ж послухайте, яку позицію зайняли правоохоронці і чиновники. Просто в голові не вкладається. На цих станях впору знімати фільм жахів. Від побаченого кров стигне в жилах. Волонтерка Катерина показує мертве і вже обгризане лоша. Воно родилося 5-6 днів тому. Воно від білої кобили родилося. По словам владельця, воно родилося хворим, і він його зарізав, щоб воно не мучилось.
хоча воно бігало нормально. А це власник табуна. 57-річний підприємець Микола запевняє лоша просто сконало. Але утилізувати тушу господар не збирався. Він придумав інший план. Від такої жорстокості волосся дибки. Пес має що поїсти? Хіба це проблема в цьому? Чи його викинути за смітник, а пес зникає з голоду? Так виходить? Замість стайні бараки, коні худі й голодні. Прикуті ланцюгами до дерев, вони жадібно гризуть залишки сухої трави. Поруч ні води, ні сіна. Зоозахисниця Мирослава таке жахіття бачить вперше. Вони не паслися, вони були прив'язані за ноги до стовпів, які лежали на тому полі. Трави на землі практично не було. Була гола земля, яка вже, на якій трава була вже колись вийдена. І вже нова травичка почала рости, і от ті коні виривали цю травичку разом з землею, щоб щось з'їсти. Ємкостей з водою ніде не було. Обабіч цих бараків були прив'язані собаки. Собаки всі породисті, але всі дуже виснажені. Вони ще в гіршому стані, як коні. Волонтери запевняють, коли власник тварин почув про приїзд журналістів, самих худих і хворих шкап завів у лісосмугу. Власник сховав коней від людей, щоб люди не бачили, в якому вони стані. Коні голодні, непоїні і взагалі за ними ніхто не дивиться. І він їх ховає зараз десь в посадках, щоб його ніхто не бачив. Подивіться на стан коней, вони запущені, їм ніхто не дає ні пити, ні їсти. Микола вважає себе добрим господарем. Каже, на конях катає дітей. Частину тварин продає по $1000 за голову, інших здає на бійню. Таким нехитрим бізнесом займається вже 5 років. Тут нормальні умови. Ми просто купляємо, закупляємо сіно, закупляємо овець. І де ж він? Питайте дівчат. Вони всі згодовують цей овець з конем. А що ж вони такі худі? Це бігові коні. Ну вони всі здорові. Старих коней я здаю на боню, бо їх не можеш продати. Я за $30 000 гривень продав коня. $1000 все на все. Проте зоозахисники впевнені, чоловік має відповісти за знущання над худобою. Я бачу ситуацію в тому, що була порушена кримінальна справа по факту жорстокого поводження з тваринами. Ці тварини були вилучені в нього або продані за допомогою держави людям, які будуть про них турбуватися. Представники Держпродспоживслужби про безчинство власника тварин чують вперше. Після всього побаченого тепер обіцяють покарати власника. Щоправда, лише штрафом, аж не повірите, 136 гривень. Якщо є скарга від когось і з дозволу центрального органу виконавчої влади, от ми отримали, бо є, ми отримали і ми тут. Складаємо протокол і припис на усунення. Якщо він не усуне через певний період, ми знову накладемо штраф. Уви. Який? 136 гривень. На захист коней стали і правоохоронці. Хоча поки що криміналу у діях власника тварин не бачать. За вказане правопорушення на особу, яка буде притягнута до адміністративної відповідальності, чекає покарання у вигляді штрафу від 3200 гривень до 8500 гривень або адміністративний арешт строком на 15 діб. Отож, бізнесмен, сплативши максимум 8,5 тисяч гривень, зможе і надалі знущатися зі знедолених тварин. Коней, які виживуть, продасть, слабших і старих – на бійню. Вочевидь, жорстокому бізнесу підприємця Миколи нічого не загрожує. А тут же зоозахисники, як би не хотіли, а претензії пред'явити навряд чи зможуть. Хоча факт жорстокого поводження з тваринами, ну просто ж кричущий. Отримати ляпаса та ще й на очах у друзів – принизливо, мабуть. А що як розкидатися в буквальному сенсі щупальцями на дума восьминіг? Кумедний випадок стався у Новій Зеландії. Команда човнярів під час запливу помітила під водою бійку величезного тюленя із восьминогом. Але в якийсь момент ластоногий підібрався надто близько до байдарки і несподівано агресивно жбурнув свого суперника прямісінько в обличчя одному із зацікавлених спостерігачів. Ця запальна вистава неабияк потішила глядачів. Та й сам постраждалий, здається, також отримав задоволення і повний човен вражень на все життя. Про що думав у цей момент тюлень? Чи прощався восьминіг у цю секунду із життям? Ми могли б дізнатися більше, якби побачили, а то й потримали у руках їхні мізки. З людськими, до речі, так вже можна, ви не знали? В індійському місті Бангалорі відкрили музей, повністю присвячений саме цьому найголовнішому органу. Відвідувачам дозволяють навіть
покрутити експонати у руках. Спершу вчені Національного інституту психічного здоров'я і нейронаук використовували мізки мертвих людей лише для навчання студентів, а згодом, коли натуральний матеріал заполонив цілу кімнату, вирішили заснувати музей. Першим експонатом став мозок жінки, яку, як вважали родичі, звів на той світ власний чоловік, бо не давав їй проходу через майно. Через це у жертви розвинулася маніакальна поведінка, зорові і слухові галюцинації. Після смерті дружини чоловіка навіть заарештували, але висновки судмедекспертів просто приголомшили. Виявилося, що увесь цей час мозок бідолашної жер стрічковий глист. Також на виставці мізки людей, які страждали від хвороб Альцгеймера, Паркінсона і шизофренії. Погодьтеся, таке краще бачити лише у музеї. Хай біда обходить нас стороною. На все добре і до зустрічі.